Промоніторити роботу депутатів-мажоритарників – за це вкотре взялись активісти громадської мережі «Опора». Цього року для моніторингу вибрали кращих депутатів першого і другого року моніторингу – Юрія Дерев'янка та Анатолія Дирєва. Депутат, якого моніторили всі три роки – Юрій Соловей, та Віктора Шевченка, який вперше обраний народним депутатом, розповідає Іван Маруняк. За підсумками нашого моніторингу, двоє депутатів з Івано-Франківщини, двоє з чотирьох, які моніторили, потрапили в десятку кращих. Це Анатолій Дирєв на 6-й позиції за зведеним загальним рейтингом і Юрій Соловей на 8-й позиції. Різниця між ними в 3 бали. Тобто в Анатолії Дирєві 83 бали, в Юрія Солов'я 80 балів, Юрій Дерев'янко перебуває на 38 позиції у загального рейтингу, а Віктор Шевченко на 52 позиції. Тобто по цьому рейтингу можете побачити, що тобто, хтось більше уваги приділяє законотворчій діяльності, хтось тобто, більше концентрується на роботі з виборцями в окрузі. Один із лідерів рейтингу Анатолій Дирєв каже, для нього такі моніторинги – це стимул ставати кращим і якісніше робити свою роботу. Я не тільки готовий до співпраці, я готовий надавати будь-яку інформацію, готовий зустрічатися, спілкуватись по одній простій причині. Це як спосіб донести інформацію до виборця, щоб вони знали також, кого вони обрали, хто як працює. І, повірте, тут є певний і спортивний інтерес. Ну, є ж люди, стягують до лідерства, завжди хоче бути першим, хоче кращі позиції займати. Юрій Дерев'янко у зведеному рейтингу посів 38 місце, Віктор Шевченко – 52. Ольга Гриців, Сергій Русиняк, телерадіокомпанія «Раї».